правна система на Digistorium Alimentarium. Що називає Alimentarium? Елементарний шлях ведення ліків – це через правну систему. Елементарний або елементарне живлення – це через правну систему вводять щось. Умовно, травна система, як всі інші, там, типу дихальна, сечова, статеві, це внутрішні органи. Внутрішні органи вісцера – це внутрішні, так? Якщо більш глибоко сказати, то внутрішні органи – це все, що знаходиться під шкірою. Угу. Так, одну секундочку зараз. Тут на кухні це така справа, так. Значить, це 16 органів, ні, зараз. 16 органів травної системи, то, що ви сказали, дивіться, по порядку. Ротова порожнина, стома, стоматолог, так? Стоматолог – це той, що лікує ротові порожнини. Ротова порожнина на латині – cavitas oris. Далі правильно – глотка. Фарінгс, фарінгіт – запалення глотки, біль при ковтанні. Ларінгіт, от зразу тут, бачите, фарінгс і ларінгс. Ларінгіт – це гортань. Те, що проходить там, де звук, для того, щоб промовився, відповідно, голос. Стравохід, правильно, езофагус, шлунок, гастер. Ви після шлунка назвали 12-пала кишку. Ну, це якби залоза. Ні, я казала підшлункова. Тобто, правильно, підшлункова залоза. То це те, що межує з 12-палою. 12-палою. Угу. І це не та частина там, де буде проходити їжа. Секрет підшлункової дуже важливий, зараз буду про це говорити. Значить, тонка кишка, оце інтестіном тенуа, є 12-пала, порожня клубова, це три складових. Тонка кишка, сліпа, обудова і пряма. А далі печінка, жовчний міхур, слинні залози, підшлункова залоза, зів і перитоніум, це очерева. Для того, щоб... А печінка буде не лівер? Лівер in English, гепар, гепатит, це на латині. Тобто гепатит, гепатит, запалення печінки. Окей? Mm-hmm. От, значить, так, ось тут, напевно, для того, щоб було більш так українською мовою. От в кожній частині травної системи є функції, така як рухова, секреторна, перетравлення і смакторна. В ротовій порожнині і в стравоході фактично відбувається пережовування, ковтання, перемішування і проштовхування далі. Ну, мається на увазі до мішка, який знаходиться, який називається шлунок. Так? В свою чергу, секрет – це слина з допомогою слинних залоз. Їх три – великих і шість маленьких. Зараз будемо, щоб про це говорити. Ферменти, гормони, перетравлення, вуглеводи – в травній системі, в ротовій порожнині починають всмоктуватися. Мається на увазі, якщо взяти грудочку цукру або цукерку, навіть в ротовій порожнині, під язиком, воно зразу попадає частково в кров. Це той варіант, коли, власне кажучи, якусь пілюлю, ну, типу, серцеві каплі, так? Каплі капають в ротову порожнину під язик, і людині зразу стає легше. Тому що вони відразу діють, попадають в кров. Ось. Далі в шлунку. В шлунку основна рухова функція за рахунок перистальтики. Це буде перемішування і проштовхування. Далі соляна кислота, ну, хлоридна вона зараз називається, наш хлор. Так? Ось. Ферменти, слиз, гормони. Перетравлення вже в шлунку буде білки, жири, вуглеводи будуть перетравлюватися. Ну і в свою чергу смоктуватись жиророзчинні речовини, алкоголь і аспірин. Це те, що буде всмоктуватись вже безпосередньо в шлунку. Тепер дивіться, після шлунка йде тонка кишка. Ось тонка кишка. Тонка кишка, в свою чергу, складається з 12 палою. 12 пали, що так називається? Оце воно, бачите, на картині малюнку. Оце. Те, що буде огинати головку підшлункової залози. Це називається 12-пала кишка. Далі йде порожня, і після неї клубова. Клубова за завершується таким, називається іліоцекальний клапан або сфінктер. Іліум – це сліпа, клубова кишка, а цекум – сліпа кишка.
Ну, відповідно, тут є такі, як клапани, аби закриватися, відкриватися, для того, щоб, власне, як кажучи, їжа в деякий час там. Ну, але вона тут дуже швидко проходить в тонкій кишці. От. В тонкій кишці, відповідно, сегментація, перистальтика, перемішування, проштовхування, секреторна – це бікарбонати, ферменти, жовч, слизь і гормони. Далі йдуть перетравлені білки, бачите, тут вже не перетравлюється, там дуже швидко йде травлення, вуглеводи, жири і поліпептиди. Ну і всмоктування, пептиди, амінокислоти, глюкоза, фруктоза, жири, вода, іони, мінерали та вітаміни. Тобто йде всмоктування завдяки тому, що там є така дуже-дуже густа сітка складок і дуже велика поверхня всмоктування саме в тій кишці. Далі, товста кишка. Товста кишка, сліпа, ободова, пряма. Це ті частини товстої кишки, от сліпа. Тут ободова, частково обрізана поперечна, тут несхідна частина, це вже буде пряма. Тобто три частини є в тонкій кишці, три частини є в товстій кишці. От, варто це, ну, як, це дуже просто запам'ятати. Дивіться, в ній системі. Якщо образно кажучи, це трубка, почалося в ротовій пораженні, закінчилося в прямій кишці. Тобто це раз. Тепер що таке два в травній системі? В травній системі два. Це два органи в травній системі мають дві частини. Це ротова порожнина і пряма кишка. Далі три. Це всі органи, які мають вигляд такої трубки, мають три частини, всі органи трубчасті. Це глотка, стравохід, тонка кишка і товста кишка. Тобто раз, два, три, чотири, знову ж таки. Да? От, в свою чергу, ще, ну так, як метро, да? Станція метро, наприклад. Травний тракт починається від стравоходу до прямої кишки. Травна система – це вже ротова порожнина, глотка, обов'язково тут буде додано. Зеленим показано, жовч виробляється в печінці, так? Накопичується в жовчному міхурі і попадає в першу частину тонкої кишки, це буде 12-типова кишка. Ця ж точка, там де попадає жовч, це точка для того, щоб попала туди і сік підшлункової залози. Тобто підшлункова залоза і жовч, і печінка жовч, і сік підшлункової залози попаде в тонку кишку. Де саме? Це буде несхідна частина, ось ця несхідна частина 12-типової кишки. От. І там починає відповідно перетравлюватись їжа. Значить, ротова порожнина, присінок і власна ротова порожнина. Ось це великі малі слинні залози. Ось тут показано великі. Малі слинні залози по всій ротовій порожнині будуть. Як ви думаєте, що ось це? Це 12 пар черепних нервів. Це така інервація. Ми потім будемо говорити. Тут показано цифрами цих 12 пар черепних нервів. Значить, глотка трубчастий, трубка. Це розрізана вона. Ось трубка. Ну, умовно трубка, да? От, є носова частина, ротова і гортанна. Або назофарінкс, орофарінкс і ларінгофарінкс. Оральний – це через ротову порожнину, пероральне, наприклад, введення ліків. Стравохід – трубчастий орган. Трубчастий. Шийна частина, грудна, шийна, грудна і червна. Ось тут червна, тут буде діафрагма. Трошки більше. Ось тут буде діафрагма. І це червна частина стравоходу. Шлунок вже не трубка. І з'являється 4 відповідно частини. Це кардіальна частина. Кардіальна кор, це як перекладається? Серце. Умовно. Там ж ці сфінктери є, так? Так, да, кардіальний сфінктер, який відмежовує стравоход. Там пілоричний. Так, да, а тут буде воротарний пілоричний. Тобто кардіальна частина – це буде дно називатись, це тіло, а це воротарна частина або пілорична. Питання таке, чому дно зверху?
Тому що, да, цей шлунок пустий. Якщо їжа туди попадає, то ось це дно, воно поступово опускається вниз. От, і воно дійсно стає, ну, якби, знизу, розуміли? От, далі, тонка кишка. Після шлунка тонка кишка. Перша частина – це буде 12-пала кишка. 12-пала кишка, куди попадає, ми вже говорили, сік підшлункової залози і жовч. Ось, бачите, на ці протоки ось тут. Це, відповідно, сполучення проток підшлункових і жовчних, які попадають безпосередньо в несхідну частину 12-пала кишки. Далі, порожня кишка. Єюном і клубова кишка ілів. Отут прибрали підшлункову залозу. Оце буде 12-пала кишка. Вона така в вигляді, значить, підкова подібна, але головне треба запам'ятати, що ось тут буде підшлункова залоза. Підшлункова залоза, яка буде також сполучатися із просвітом 12-пала кишки. Товста кишка, сліпа, оце жовтим кольором. Це буде ободова зеленим кольором намальована. Побудова має 4 частини – висхідну, поперечну, несхідну і сигмоподібну. Ну і пряма кишка, ось пряма кишка має ампулу і відхідник. От, тут тонка кишка, образно намальована, так? Це буде сліпа, це буде ободова, а це буде пряма. А як вони між собою з'єднані? З'єднані, зараз ми будемо далі з'єднані, ну вони одна в одну переходять, да, як ви маєте на увазі, зараз про це поговоримо. Значить, довжина травмової трубки до 10 метрів, так, зараз, ну є особливість, є слизова, підслизова, м'язова оболонка і серозна або адентиційна, ось в цій підслизовій основі, отут, це підслизова основа, підслизовою оболонкою. Є велика кількість пухкої сполучної тканини, але крім того, там є певна кількість судин та нервів. Крім того, ось завдяки підслизовій цій основі, якщо шлунок пустий, наприклад, то він може складатися з слизової оболонки, корінки, складки і поля. Ну, відповідно, от гастроскопія. Якщо роблять гастроскопію, повністю це дослідження називається езофаго, тобто стравохідно, гастро, шлунок, дуодено, 12-пала кишка, скопія. Тобто якщо до 12-палої кишки доходять, там треба ще певний час, людина в певному положенні перебуває для того, щоб перейти завдяки тому, щоб відкрився цей воротарний сфінктер і перейти в 12-палу кишку. В свою чергу, коли роблять, це називається умовна ендоскопія, коли роблять це дослідження, шукають, ну, вирок. Тому що якщо буде гастрит, то буде він почервонівший такий, але в певних відділах можуть бути виразки. Дуже важливо, де ця виразка буде розташована, тому що якщо вона розташована ось по малій або по великій кривизні, як її називають, шлунка, це дуже небезпечно. Ну, власне кажучи, гастрит – це запалення слизової оболонки тільки. Виразка шлунка – це вже запалення слизової оболонки, післязової і дом'язової. М'язова оболонка також буде вражена. Перфорація – це вже повністю отвір утворюється. Тобто перфорація шлунка – це соляна кислота попаде в черевну порожнину. Порожнину там, де знаходиться очеревина. Очеревина називається пірітоні, буде пірітоніт. Дуже-дуже небезпечно. Це, здається, ускладнення після апендициту, ні? Значить, всі внутрішні органи в черевній порожнині, які вкриті очеревиною, очеревина називається пірітонієм. Тобто пірітоніт може бути як ускладнення апендициту, який розірветься. Ми ще про це зараз згадаємо. От, при виразці перфорації в будь-який відділ шлунок, 12-пала кишка або інше, то сенс в тому, що ця оболонка, якщо буде запалення, вона називається перитоніт. Але це запалення всієї очеревини. Вся очеревина, яка вкриває всі органи в черевній порожні. Ось тут, бачите, мала кривизна велика. Судини, які вкривають
знаходяться по цих кривинах. Тобто, якщо виразка знаходиться ось тут, бо ось тут, велика ймовірність, що розірветься ще й судина слідок цього, і кров буде наповнювати вишло, а людина почне вихаркувати кров назовні. Ця кров буде мати специфічний характер кольору, не червоного кольору. Вона називається кавова гуща. От як каву мелену, да? От, потім в чашці залишається. Та ж сама людина. Чому? Тому що соляна кислота з кров'ю змішується і такого вже звареного характеру кров буде виділятися назовні. Ну, відповідно, ендоскопія є верхня та нижня, верхня зверху, нижня через пряму кишку водову і до можливих відділів поперечних, нижче не йдуть, там дуже складно це робити. От, а верхня – це, відповідно, езофагогастродуоденоскопія. Далі, чим 12 пала кишка, також зонд неможливо сунути. Ну, зараз ще є сучасний варіант – це що? Відеокамера ковтається, іде по всій транзит-системі, знімає, що там відбувається, ну, відповідно, виходить і скалова масова назовні. Тобто в сучасних клініках також це використовують, ну, під наглядом, звичайно, лікарів. Ми вже говорили про сфінктери. Як ви думаєте, скільки сфінктерів в травній системі? Ну, так, на... Я не знаю, там два, здається, сфінктера зверху, потім два сфінктера... Ну, перший сфінктер – це який? Ротова порожнина. О, дивіться, м'яз оточуючий щілину, а їх взагалі, ось тут написано, 27. Ого. То це ті сфінктери, які знаходяться і за ходом, і там, де йдуть оці протоки пішенкової, жовчі і таке інше. А ще питання, а як їжа чи вода там, наприклад, тримається в шлунку? Ну, тобто, чого, коли ми там нас перевертають умовно? З головою, тут то сфінтер, нічого назад не йде. Зверху сфінктер і ну, на то вході... Тобто вони стільки сильні, що вони можуть витримати. На вході і на виході сфінктер замикається і воно не виходить. Поки шлунок перемішує і обробляє соляну кислоту. От оце очеревина, тут намальовано, це червоною такою лінією, печінка вкрита, бачите, шлунок. Це поперечна обудова кишка, це тонка кишка, тобто матка, товста, пряма. Пряма кишка, матка, сечовий міхур, тобто все те, що вкриває отак очеревина, ця очеревина – це така серозна оболонка, яка, якщо запалюється, то воно діє і дуже гострий біль у всьому животі. Ну, тобто ротова порожнина, далі глотка, стравохід, десь ви пропали. У вас вже скільки годин зараз? Ні, це у мене світло вимкнулось. І восьмий, да? В мене? Так. Да. Ні, в мене три години. А, три, це навпаки, я зрозумів. Ще потім пара у вас чи? Що? Сьогодні ще заняття є? Ні, немає вже. Немає, зрозумів. Значить, ротова порожнина ось тут. Перша, глотка. Скільки частин глотки? Дві. Правильно, три. Які? Три? Так. Ну, це ж трубчастий орган, глотка. Ну, носова, вона не вважається, що це травна система, але сама глотка має носову частину, ротову частину і гортан. Uh-huh. Окей? До травної системи безпосередньо вноситься, звичайно, ротова і гортанна частина, яка потім переходить в стравохід. А стравохід, які має частини? Стравохід має дві. Правильно, три. Трубчастий орган. Три частини. Всі, які мають трубку, мають три частини. Шийна, показали, грудна і черевна. Угу. Шийна в ділянці шиї, грудна в ділянці грудної клітки, а черевна після діафрами дуже коротка, яка доходить до шлунка. Окей, шлунок скільки частин має? Шлунок має дві, точно. Правильно, чотири. Як чотири? Ну, шлунок, ми стільки що говорили, дивіться. Картинку ще раз показую. Чотири частини шлунка, дивіться. Кардіальна частина, точно, і воротарна частина. Окей? Добре. Тепер далі.
Ну, ось так. Є відділи і залози тровній системи. Відділ – ротова порожнина глотка, стравохід, шунок, тонка, товста кишка. Залози – пристінкові. Це присінок ротової порожнини, це між губами і зубами. От, ротові залози великі і малі. Великі – це підніжньощелепна, підязикова, приушна. А малі, їх там багато дрібних на слизовій оболонці. Найбільша залоза в організмі – це печінка. І найбільш така важлива і мається на увазі за функцією дуже активно також кишкова залоза. Печінка – liver in English, гепар на латині. Панкреас, підшлункова залоза на латині і на англійській. Панкреас. Панкреатит, запалення підшлункової залози. Панкреонекроз – це відмирання підшлункової залози. Внаслідок цього може бути 99%, ну, 90% летальний наслідок, наслідок панкреонекрозу. Так. Ну, ротова порожнина. Ось. Хто це? Як він, такий лікар? А, це цей гастроентеролог, мабуть? Ні, це стоматолог. Стоматолог, він зараз буде що робити? Дивиться в дзеркало, це дивиться, які зуби. Ну, да. Ну, тобто, я думаю про те, що це трубка, і типу, що він да, її питає. Так, я зрозумів. Ну, якщо про зуби, дуже швидко про зуби, ну, тільки про зуби можна 3 дні розповідати, тому що дуже багато матеріалу, як кажуть. І для стоматологів також використовую, але давайте так. Присінок рота, власна ротова порожнина, це 2 частини ротової порожнини. Присінок, ротова щелина, губи, кут рота, щока. Ну і стінки зовнішні – це губи і щоки, да? А внутрішні – це зуби і ясна. Тобто, ну, для того, щоб розуміти, де це. Тут губи, це зуби. Ось оце буде тільки ця частина, там де присінок. Якщо ще більш доступно, то ось це. Ось тут. Це буде присінок, а тут буде власна родова порожнина. Зрозуміло, так? Да? Це буде що, як ви думаєте? Це буде називатись зів. Зів. Почервоніння зіву, коли дивляться, так ложку ставлять, і тут можуть бути дужки почервоніються. Це присінок, а це власна ротова порожнина, там, де язик і всі інші органи. Тут уже показано язик видалений, да? Але власна ротова порожнина ось це буде. Так, так, далі. Про зуби зараз ще згадаємо. А чому деякі люди не можуть це управляти язиком? Що робити? Ну, вони не можуть управляти язиком. В трубочку скрутити не можуть, ви маєте на увазі. Ну, просто деякі люди можуть, наприклад, контролювати там язик, а деякі ні. Як це? Це називається не контролювати язик, а скрутити його в трубочку. Да? Ну, так, да. А чи деякі люди це не можуть? Це генетично передається. Тобто є це люди, які це можуть робити, а які це не можуть робити. Да. Язик, лінгва, це колись перекладач такий був. Це на латині. Гльосус – це грецькою мовою. І за допомогою язика – жування, ковтання, артикуляція мови, а також є орган смаку. А також є чим ще? Органом, який показує емоції. Знаєте цю історію, цієї картинки? Ні, не знаю. Це Ейнштейн хотіли там зняти, він показав язик. Ну, тобто, людина, яка вже чогось добилася в житті, може собі дозволити язик показати на камеру. Так? Така світньо відома картинка. Язик має тіло, корінь, верхівку і край язика. Ось корінь, це тіло, верхівка. Ну, крім того, звичайно, можна ще і емоції різні виразити, да, за допомогою язика. Крім того, м'язи язика є власні скелетні, власні, які утворюють сам язик, саме власні м'язи язика, за допомогою них можна скручувати в трубочку. Деяких людей цих м'язів поперечних навіть може не бути. От, далі.
Як ви думаєте, фотошоп чи може бути таке? Ой. Ні, мені кажеться, що ми могли. Не могли? Чи могли? Ще раз, бо зависли ви. Думаю, що могли. Могли, так. Да. Ну, кожна людина собі зрозуміє по-своєму, так? Да? Я кажу, окей. Ну, тут показують оце, бачите, такий сосочок. Зараз, якщо його більше зробити. Це сосочок, який закривають, коли слава. Так, отут видно сосочок, так? Да? Куди вкладають вату, коли лікують зуби верхньої щелепи. Це протока прибушної залози. Тобто, коли людина йде до стоматолога, що вона повинна зробити? Класично відповідають почистити зуби. Це само собою, кажуть. А саме головне, щоб людина поїла перед тим, як йти до стоматолога. Чому? Тому що коли людина поїла, в неї виробляється велика кількість слини. І коли вона вже стоматолога, ця кількість слини обмежена, і це набагато легше для стоматолога лікувати ці зуби. Розуміло? Якщо ж на зубах нижньої щелепи, сюди так гаком вставляючи електровідсмоктувач, який відсмоктує наслідок того, що сюди відкриваються протоки під нижньою щелепною і під язиковою залозою. Ось так. Ну, сосочки там є. Сосочки, ці сосочки. Грибоподібні, жолобуваті, сочевицеподібні, листоподібні, різної форми, різна відповідна функція. От, так, раз, ось. Смаки, які сприймає язик, солодке, кінчик язика, гірке, корінь язика, і солоне, і кисле, це вже по натілі язика. Тут показано, крім того, що черепні нерви нервують. Десята пара нервує, відповідно, десята пара черепних нервів нервує також і корінь язика, і ця десята пара нервує і глотку, і стравохід, і аж до шлунка. Той варіант, коли от сюди на корінь язика натискають двома пальцями, це подразнення аж до шлунка, і деколи ти можеш врятувати життя людини. Да? Зуби, що саме цікаве, це скостинні сосочки слизової оболонки, отак їх називають. Слизова оболонка, вона потім там утворюється така спеціальна тканина, вони окостинівають. Є молочні зуби, є постійні зуби. Ну, відповідно, молочні зуби, як ви бачите, називаються децідуї, постійні перманентні. Перманентний ніби макіяж. Це що значить? Це той, який не старається. От, бачите, тобто, ну, майже постійні, так? Перманентні губи там і такі, тобто, дуже зараз там, от. І перманентні, ну, тобто, якась асоціація, що спрацювала, перманентні зуби – це постійні зуби. Значить, різці ікла, малі кутні і великі кутні зуби, або моляри і премоляри. Є таке поняття, як формула молочних зубів, формула постійних зубів. 2-1-0-2 – це формула молочних зубів. 2, 1, 2, 3 – це формула постійних зубів. Що це значить? Два різці, одне ікло, немає премолярів і є два моляри. Разом зверху і знизу по 5, і справа і зліва по 5, разом виходить 20 молочних зубів. Перші молочні зуби з'являються, ось написано, 6-8 місяців, півроку. Перші постійні зуби з'являються з 6 років. Тобто там, як запам'ятати, півроку дитині в неї починають зубки рости, але до 2 років в неї будуть всі 20 зубів ротові пораження. 2 роки треба дитині давати, що яблука, і вона сама його починає їсти. Ну, внаслідок цього і розвиваються і зуби, чистяться, і таке інше. В свою чергу, постійні зуби. Дитина після схову зуби почали випадати. Мається на увазі, що зуби заміщуються з постійними зубами, починається 6 років.
є один із таких народних методів, чи дитина готова школу піти. Це чи почали в неї зуби замінюватись на постійно. Ну, воно дієво, тому що так ті, хто раніше приходить, то трошки не вистачає, кажуть, мудрості, щоб вчитися. Так? В цьому свій час, кажуть. Ну і там є коронка, шийка, корінь зуба, тобто це ті складові, які вже більш деталізовано вивчає там стоматолог, але ось є різні поверхні зуба, такі інші, тобто корінь, коронка, тобто якщо стоматологія піти, то тут можна добре в кінця це вивчати. Ще раз, 2, 1, 2, 3, це формула постійних зубів, перманентних, так? Два різці, одне ікло, два премоляри, два і три моляри. Чим відрізняються моляри верхньої та нижньої щелепи? От видно, 2 корені на нижній щелепі, 3, а може бути і 4 корені на зубах верхньої щелепи. Питання, чому? Тому що верхня щелепа, ну якщо так образно кажете, це гіпсокартон, якщо це так і стоматолог розповідає, а нижня щелепа це зацементовані, це цемент. І до гіпсокартону треба більше кріпень, щоб воно не впало, ну, грубо кажучи. От. Це різці, ікла, малі путні, великі путні, ось, і так далі. Оце 5 років дитині, отут будуть вже постійні зуби, закладки є, так, молочні зуби будуть замінюватися. Тобто формула молочних 1, 2, 1, 0, 2. Ще за кордоном використовують таку нумерацію, це 51, 55, 61, 65. 71, так по годинниковій стрілці йде, бачите? 5, 6, 7, 8. Це молочні зуби, так. Ну, тут варто запам'ятати, 81 зуба не може бути. Але може бути який зуб? 40, ось, 48. Тобто, якщо постійні зуби, то 11, 12, 21, 31, 41 і до 18, 28, 38, 48. Ну, я думаю, що коли-небудь робили рентген зуба. Да. У нас на Україні пишуть на білому листочку, так роблять кут, пишуть 6. Це верхній кут, верхній, правий, шостий зуб, для того, щоб зробити знімок. От, ну, а за кордоном дуже часто просто пишуть 25-й, 27-й, 28-й, або ж, як ми говорили, ось так, наприклад, 53-й зуб, якщо це в дітей. От, оце зображення називається пантограма. Пантола грама, на якій видно всі зуби одночасно. Там різні показання до того, щоб це робити. От. 6, потім 8, спочатку 2 різця з'являється, потім малий кутній зуб, а потім тільки ікло. Ну і поступово 5-7 років починає з'являтися постійні зуби, так само перекидається через ікло. Великий зуб, крайній зуб мудрості, так, він з'являється, може з'являтися до 40 років. Ну тільки особливість та, чим пізніше він з'явиться, тим більше ймовірно, що він буде з'являтися із чим? З ускладненнями. Зараз дуже часто в стоматології прямо їх видаляють, ці 8 зуби, тому що вважається, що наслідок хорошого. Скільки дуже поширена така продуктова. А це правильно видаляти їх? Правильно тільки, коли є показання. Просто якщо немає показання, вони йдуть наверх, то краще їх не чіпати. От. Ну, знову ж таки, ну, це, знаєте, паляниця і все інше, так? Я думаю, якщо провести дослідження щелепи, ну, нижньої побудові у дійсно у росіянина і українців, вони точно будуть відрізнятися. Я думаю, якщо провести інше дослідження кореляції між тим, в кого частіше виривають зуби восьмі, то українця це буде, напевно, частіше, тому що в нас мова сама солов'їна, співоча, да? Вона більш пристосована до того, щоб ми не жуємо там як у ведмеді кусок якогось там дерева для того, щоб поїсти. Ми нормальні європейські люди. Ну, це вже перейшов на те.
така ситуація. А це привушна залоза. Привушна залоза. Це протока привушної залози. Пам'ятаєте, де вона буде відкриватись? Там протока, яку закривають ватою, коли роблять маніпуляції на верхній щелепі. Ця привушна залоза, ось так може через неї проходити густа сітка нервів. Дуже небезпечно, коли її видаляють. Глотка. Глотка, значить, має топографію частини, відповідно, з'єднання і стінки і сполучення. Ось носова частина ротова гортанна. Крім того, там є мигдалики, мигдаликів 6. Ось глотка, непарний м'язовий орган. Частина дихальної травної системи, ось тут, да, буде проходити. Ось є дуже велика кількість м'язів глотки, які скорочуються відповідно верхній, середній і нижній їжа проходить під час ковтання вниз. Ось тут проекція мигдаликів, мигдалики аденоїд. Це глотковий мигдалик, далі два піднебінніх, трубних, два піднебінних мигдалики і один язиковий на корені язика. Ось ці мигдалики можуть бути збільшені внаслідок ангіни. Вважається, якщо 2-3 рази ангіна за рік, то це показання для довидалення цих мигдаликів. Тому що це фактично буде джерело інфекції постійне в тілі людини. Ну, тут уже оце глотковий мигдалик показаний, глотковий мигдалик. Так. Тут показано, де вони розташовані на розрізі. Це глотковий мигдалик, він більше знаходиться на частині, яка межує з носовою частиною глотки. Так? От. Ну, а далі це піднебінні мигдалики. Це задня стінка глотки розрізана, і це буде хоани. Вихід із носової порожнини. Це буде зіб. Це язик, тобто це сполучення ротової порожнини і ротової частини глотки. А це гортань, надгортанник, і це буде гортанна частина глотки. В свою чергу, якщо дуже просто схематично, глотковий мигдалик, язиковий, підтрубніх 2 і піднебінних 2. Тобто оце кільце називається парового Вальдейра, воно розділено піднебінням. Піднебіння, ось піднебіння буде, так? От, і воно так буде його показувати. В свою чергу стравохід. Стравохід також має частини, три частини. Ось тут показано шийна частина, це буде грудна частина, а це буде черевна частина, а це буде діафрагма. Діафрагма, яка відмежовує, що відповідно верхню частину від нижньої, так? Грудну від черевної. І відмежовує грудну клітку від черевної порожнини. Тут вже буде далі шлунок. Стравохід, він також має свої певні особливості. Він межує з аортою і з трахеєю, з бронхами. В свою чергу має слизову, підслизову м'язову оболонку. Ось. І крім того, ось тут видно, наприклад, при ангінському знімку, як проходить. Як ви думаєте, доросла людина чи дитина? Що? Це доросла з рентген, доросла людина чи дитина, як ви думаєте? Думаю, що дитина. Дитина, так. Да. Тобто, може, шлунок досить такий великий для... Є таке поняття, як грижа, кила. Ось, грижа, кила, це внаслідок того, що тут буде зажиматися, де проходить через діафрагму. Симптом при цьому буде запах тухлих яєць з ротової порожнини, не дивлячись на те, чи людина почистила зуби, чи вона якийсь ополіскувач використала для того, щоб, власне кажучи, порушити ротову порожнину далі. Лікування тільки хірургічне. Тобто треба видаляти, досить таки складне. Інший варіант – це стриктура. Стриктура – це звуження. Структура звуження, атрезія – це взагалі зарощення. Може бути таке при народженні. Цю структуру, якщо вона досить таки виражена, її можна дуже легко діагностувати дитині. Дитину приклали до груді матері, от вона починає пити молоко, і в цій частині починає накопичуватись велика кількість молока. Дитину потім кладуть на ліжечку,
і вона фонтанно видає до стелі молоко. Те, що вона випила. Лікування сюди вводять під УЗІ зонд і в цю ділянку розташовують таку кульку, яку ось так надувають, і вона стінки розпирає, цю структуру прибирають. Варіант лікування. Acid reflux – це типу закидання містом соляної кислоти, вибиває сам стравохід. Ну, він буде подразнювати, це буде називатися печія. Печія, до речі, це, як кажуть, хвороба 21 століття. Є таке зараз поняття, досить таки поширена штука. Шлунок. Ось, стравохі частини, стінки. Тепер сам шлунок. Шлунок гастр або вентрипліс. Гастрит. Іт, значить, слизова оболонка запалена. Езофагіт. Запалення слизової оболонки стравоходу. Дуоденіт. Запалення слизової оболонки 12 палої кишки. Значить, шлунок кардіальна частина, дно, тіло і воротарна частина. Шлунок, ну, мішок його там називають, да, в червоній порожнині, має стінки передня, задня. Тобто, якщо мовився шлунок, да, то то буде передня стінка, якщо мовився, то буде задня. Має кривизну, це мала кривизна. Це велика кривизна, і там говорили, що там проходить велика кількість судин, так? Є шлункові поля, шлункові складки, завдяки тому, що відбувається при відсутності їжі, відбуватися складування в такі спеціальні утвори на слизовій оболонці, тому що є підслизова основа. Є таке поняття, як топографія. Топографія складається із скелетотопії, це відношення до скелету, голотопії, це проекція на передню стінку, і синтопії, це вже буде, з якими органами буде межувати. Ось, у свою чергу, як ми вже говорили, ерозія або гастрит, це слизова оболонка ураження, виразка, це до м'язової оболонки, перфорація, це буде отвір. Скелетотопія, бачите як? Ось тут починається біля 10-го грудного, закінчується першим поперековим. Трошки інша будова в рентгенології, ну, не буду вникати. Це показано голотопія, голотопія, ну як запевне, гола людина, да, і на передній стінці проекція шлунка. Тут показано, що вона чим тонша людина, як кажуть, астеніки, так? Тим може бути більш видовжений цей шлунок цих людей. Це діафрагма, це рентгенівський знімок. Як ви думаєте, що це таке темне? Яка версія? Ну, взагалі там, мабуть, початок шлунку, ні? Це шлунок, але чому такий от рівень і що таке темне? Темне це буде, ну, відповідно, як вам сказати, якщо буде потемнення, то це буде 100%, що мається на увазі повітря. Дивіться, в легенях ось тут повітря, бачите? І тут повітря. Це повітря, воно тобто постійно. Він наповнений? Він наповнений, оце рівень рідини, де він наповнений, а оце буде повітря в цьому ділянці дна. І це повітря, воно фактично постійно там перебуває. Якщо шлунку, і час від часу це повітря виходить. Це той варіант, коли кажуть, що дуже важливо знати, що коли людина курить, то вона діє також і на шлунок, слизовий, тому що все рівно повітря попадає в тому числі і в шлунок, коли людина курить. Вона здихає повітря, таке інше. Так, далі. Значить, частини стінки кривизна. Так? Ну і от тут показана така тонка плівка, бачите? Тобто це те, що вкриває шлунок, і вкриває шлунок, це називається очеревина. Ця очеревина, а тут нижче шлунка, ось ця частина, ось, бачите? У нас взагалі як фартух. Так от знизу, ось цю частину, можна взяти руками і отак от підняти, тому що побачите далі тонку кишку.
це ділянки на передній стінці, ну, епігастральна ділянка, там проєктується більша частина шлунка. Підреброва ділянка права та підреброва ліва, тут печінка, тут селезінка. Поперекові ділянки, права бічна і ліва бічна, тут нирка, тут нирка, так. Попкова ділянка, пупок умбілікус, умбілікаліс, це буде та частина якраз, яка говорить про те, що там буде знаходитись пупкова частина, так. Пупок, там де буде більша частина проєктуватися тонкої кишки, але біль називається ірадіація або ірадіація – це проекція. От підшлункова зволожена скошована майже біля цієї лінії, але біль в попковій ділянці – це біль саме підшлункової залози. Тобто біль внаслідок ураження підшлункової залози при панкреатиті, яка проєктується, тобто і радіює саме в цю ділянку. Була ділянка права та ліва, тут знаходиться апендикс із сліпою кишкою, а тут сфигмоподібна кишка. Відповідно, лобкова ділянка – це та ділянка, де буде знаходитись сечовий міхур, у жінок матка, далі пряма кишка. Ось такий от довгий шлях, 10 метрів, їжа, маса їжі, це називається хімус, вона буде проходити, і цей хімус попаде в тонку кишку після шлунка. Цей шлунок, власне кажучи, ось тут, да? Шлунок, далі йде тонка кишка, це 12 пала біля підшлункової залози, далі йде тонка, це порожня кишка, порожня, тому що її розрізають, і там практично ніколи немає їжі, мається на увазі трупа там, або під час операції, дуже-дуже швидко порожня, чому? Тому що практично їжа дуже швидко пройшла, і вона майже весь час порожня. Клубова, то там же відбувається травлення, більш таке клубова кишка. Тобто там, де почне смоктуватись велика кількість речовин. Тонка кишка, ще раз, 12 пала, до одині запалення слизової оболонки, саме 12 пала кишка, порожня і клубова кишка. Значить, ось, 12 пала. Верхня несхідна, горизонтальна східна частина. Це протоки чого, як ви думаєте? Підшлунковий або печінки, мабуть. Жовчні протоки і підшлункові протоки. Тобто жовчні ті протоки, які виводять жовчі з печінки, а підшлункові з підшлункової залози. Ось нижня, видно, да? Що тут буде знаходитись? Ось тут всередині, там де L2 написано, другий поперековий. Що буде огинати ця 12 пала кишка? Що вона буде огинати? Головку підшлункової залози. От підшлункова залоза. Бачите, головка має шийку, тіло і хвіст. На це різним кольором показано, які органи торкається, саме, власне кажучи, 12 пала кишки, досить їх багато. Ось це називається синтопія. Сусіди, які розташовані поруч. Так, це вже буде м'язооболонка тонкої кишки. Бачите, такі от маленькі поодинокі лімфоїдні вусники. Це лімфатичні опори, які забезпечують певне імунну функцію. Якщо з'являється ось такий скупчені лімфоїдні вузлики, тобто на одній слизовій оболонці біля 20 штук одночасно, то це буде пеєрова бляшка, вона називається. Це 100% буде частина тонкої кишки, яка називається клубова. Тобто це дистальний відділ. Порожня – це там, де будуть поодинокі такі лімфоїдні вузлики. Ось, тобто, ось порожня, ця підшлункова залоза, це печінка, це жовчні протоки, а це протоки підшлункової залози, і вони попадуть в несхідну частину 12 пала кишки. Поодинокі лімфатичні вузлики будуть в клубовій кишці, такі, бачите, як зірочки. Або можна порівняти із сніжинками. Сніг падає на слизову оболонку, одна сніжинка, друга попала, третя,
А якщо ці сніжинки в одній частині ось так розташовані, то це буде вже 100% клубова кишка. Ззовні вони практично не відрізняються. Тобто, якщо подивитися ззовні, не можна відрізнити, немає чіткої лінії між порожньою і клубовою. Далі от клубова кишка підходить до товстої кишки, до першого відділу, який називається сліпою кишкою. Сліпою від нього відходить апендікс від сліпої кишки. От. Ну, тут показано, що очеревина вкриває безпосередньо всі петлі тонкої кишки, тобто і порожня, і клубова. У свою чергу товста кишка, тут різними кольорами показано, да? Значить, перша кишка, ось, це буде клубова кишка, це кінцевий відділ тонкої кишки. Там є клапан, це такий от клапан, який отак відкривається, закривається. Їжа, попадаючи в товсту кишку, там основна це буде всмоктуватися вода. Там травлення вже як такого не відбувається і накопичення калових мас. Ось, в свою чергу, є відмінність будови слизової оболонки товстої кишки і тонкої. Ззовні будуть бачити такі от випини, потім гаустри, ось такі півмісяцеві складки на внутрішній оболонці, слизовій оболонці. В свою чергу сліпа кишка, від якої відходить оцей червоподібний відрост, тобто цей клапан на розрізі, бачите? Він відкривається або закривається. Це межа між тонкою кишкою і товстою кишкою. І ілівоцекальний клапан, якщо відкривається, їжа попадає сюди, особливо червоподібного відросту, тому що там в декілька шарів, навіть в 3-4 шари, можуть бути розташовані лімфоїдні вузлики. Лімфоїдні вузлики ці не поодинокі, не скупчені, а вони прямо циркулярно розташовані. І особливість того, що цей червоподібний відросток може розташовуватися в різних ділянках, навіть дзеркально в іншій частині. Вважається, що апендектомія – це одна із самих простих, але в той же час може перевести внаслідок перитоніту в найскладнішу операцію для хірурга. Тобто не знаю, що там очікувати в черзі перегляду. Ну і апендикс от, може бути як палець, так? Потім він при запаленні товщої туші може розірватися, і якщо він розірветься, то і очеревина буде перитоніт. Тобто проекція, де він розташований. Це проекція товстої кишки. Сліпа з червоподібним відростком, далі йде ободова кишка, називається колоноскопія, це огляд оцієї кишки ободової. Ободова є верхівисхідна, поперечна висхідна, середоподібна і пряма. Це, наприклад, на рентгенівському знімку показано. Дуже багато різних варіантів розташовується, чим вона складніший її шлях, цей середоподібний в кінці, тим більше там різних може бути захворювань. Це сечовий міхур, це матка, це пряма кишка. Ця пряма кишка є ампула і відхідник. Ну і тут є сфінктери, зовнішні і внутрішні, які будуть відкриватися, коли буде акт дефекації безпосередньо. Це ще раз іліоцекальний клапан, це він такий, це клубовий сосочок, як його називають. От, найчастіше, якщо це у живої людини, ось під час операції. Далі, це жовчний міхур. Жовчний міхур, в якому накопичується жовч, виходячи із печінки. Крім того, це так само сфінктери, да? Тут перший, другий, це вже починається травний тракт, тобто стравохід. Але перший сфінктер, це буде коловий м'яз рота, який робить трубочку, так? Тобто це фактично також сфінктер, це буде сфінктер кінника. Печінка, є ліва і права частина печінки, ось вона ліва, права частина, крім того є частки печінки, це ті частки, 4 буде. От, до печінки також прилягає дуже багато різних органів, які будуть її, ну, власне кажучи, створювати на ній такі
тиснення від цих органів будуть, і є таке поняття як сегментна будова печінки, тобто є 8 сегментів, і цей кожен сегмент можна взагалі відокремити, не тільки частину, але сегмент. От, усіх паренхіматозних органів. Паренхіматозні органи – це печінка, нирка, легені, наприклад, такі інші. Тобто сьогодні треба запам'ятати цифру 8. Це 8 сегментів є в печінці. В легені є 10 сегментів, в нирці є 5 сегментів. 10-10, а в нирках по 5, а в печінці 8. Це, ну, будемо потім вже 8 сегментів окремо. Це важливо при трансплантації, при пересадці, при лікуванні різних захворювань і таке інше. От, ну, в свою чергу, основна функція, звичайно, це така біохімічна лабораторія, де буде вироблятися шовч. Ну, тобто мікроструктури, мікробудова, я там не розповідаю. Але, так умовно кажучи, треба розуміти, що вся венозна кров, яка попала в правну систему, навіть не так. От ми щось з'їли, вона попала в шлунок. Просто цукерка там чи ще щось. Вона смоктується в кров, вона не попадає в артеріальну кров, вона попадає в венозну кров. Ця венозна кров прийде в печінку, там відфільтрується і далі твориться жовч в таких складній лабораторії, як я називаю печінку, да, це ніби лабораторія по виробленню певних ферментів, печінкові частинки, будуть такі інші. І ця жовч вийде, але не піде зразу до нас до балочку, а буде накопичуватися в пішлунку, в жовчному міхурі. Якщо буде застій, буде проблема і з печінкою, і з жовчним міхуром, і з протоками, ну і з травленням відповідно також. Дуже багато різних функцій. Велика роль печінки взагалі травлені. Фактично без шлункової залози, як кажуть, без жовчного міхура ще можна певний час жити, так, а без печінки людина це не зможе. Дно, тіло, шийка – це жовчний міхур. В свою чергу, цей жовчний міхур внаслідок цього буде також виводити цю жовч на ділянку сполучення з чим? 12-палою кишкою. От жовчний міхур виводить і до 12-палої кишки виводиться. Є таке поняття дискінезія жовчно-вивідних шляхів. Ось чим складніший шлях оцей внаслідок різних. Це спадково передається, і на УЗІ це дуже-дуже гарно видно. Тобто, якщо є порушення травлення до одиніт, то це зв'язує, дивляться на УЗІ і ставлять такий діагноз дискінезії жовчно-вивідних шляхів внаслідок того, що ускладнений шлях проходження. Інший варіант це в старшому віці, що він починає з'являтися там камені, і ці камені закупорюють відповідно протоки. Ось такі камені, ось вони можуть бути з розміром. Якщо він повний каменю, відповідно видаляють разом з каменем. Найкращий варіант це режим харчування. Режим харчування, який важливий внаслідок порушення режиму харчування, відбувається застій жовчі утворення каменів. Пішлункова залоза, це остання така частина, головка, шийка, тіло, хвіст, має 4 частини, і сік пішлункової залози попаде знову ж таки в 12-палу кишку. Але це не єдина функція пішлункової залози, вона ще має ендокринну функцію, там утворюється ще інсулін і глюкагон, який регулює рівень цукру в крові. Якщо порушення відходження соку панкреатичного, також дуже складний такий процес.